Дивний час живемо. Ми живемо в унікальній країні з унікальним народом і унікальною владою. Ми перша і остання країна на планеті Земля, яка має відкрити кримінальне провадження щодо щойно обраного президента США. І ми пам'ятаємо, як «Слуга народу» блокував трибуну і вимагав створення ТСК по Байдену і сину. Ми можемо довго ржати, як віце-президент України Єрмак запрошує Байдена. Приїжджайте, я вам розкажу, як ми чаювали із Трампом і Джуліані. Унікальна країна, нагадаємо вам. Phone call he had with Ukraine's president. Zelensky. Trump asking Ukrainian President Zelensky. Phone call with the president of Ukraine. Послухаємо запис розмови людей. Генпрокурор на 100% буде моєю людиною. Він або вона розгляне ситуацію, особливо щодо компанії, яку ви згадали у зв'язку з цим питанням. Подбаємо про це і будемо працювати над розслідуванням справи. Пане Зеленський, чи тиснув на вас Трампа з метою розслідування справи Байдена? Я думаю, що ви все прочитали. Отличний розмов. Ясно же, что он позвонил с одной целью, чтобы жестко заставить президента Зеленского найти информацию, которая может навредить оппонентам Трампа. Чули, що? Що у нас, на мою думку, була хороша телефонна розмова. Теплая, приятная беседа. Вона була нормальною, ми говорили про... Ми отлично поговорили. Я вважаю, ви читали, що ніхто мене не підштовхував. Ні піхання, ні давлення, нічого. Тиску не було. Разговор, который я имел с президентом Украины, был безупречен. Я думаю, хороший телефонный звонок. А український челендж «Видрукуй свою фотографію із Байденом» триває. Зустрінемось завтра.